Це відео про італійські жести. Навіть незважаючи на те, що під минулим відео мені ніхто не лишив ні одного коментаря, я все одно його зніму, бо я вважаю, що це цікаво та розважально, і що вам сподобається. Отже, мене звати Оля Будіна, вітаю вас на каналі Prima Lezione. Ну, починаємо. Спочатку я дам відповіді на минулі жести. Їх було три. Отже, перший виглядав ось так. Цей жест можна інтерпретувати як «ти взагалі нормальний, ти розумієш, про що ти кажеш, цей порі, коза». Другий жест був ось такий, і це означає «троппо», тобто «занадто багато» або просто «танто». Наприклад, вчора в магазині було багато людей. Ось так я зроблю, коли буду казати «багато». А коли я хочу сказати, що їх було так багато, що просто не можна було протиснутися, я покажу ось так. Тобто двічі багато, дуже багато. Третій жест, той, що виходив у мене найгірше, це треба було руки зробити ось таким чином. Тобто тримати біля тіла і показувати ось так. Він означає «braccine corte», тобто короткі ручки. І його показують, коли хочуть... Чому я так стою? Його показують, коли хочуть зобразити людину, яка є скупою. Тому що тільки як ця людина щось взяла, вона буде тримати біля себе і більше це ніколи не віддасть. І ще в Італії є жителі одного регіону, по відношенню до яких часто показують ось цей жест. Якщо ви знаєте, що це за регіон, напишіть, бо це, по-моєму, супер цікаво. А тепер переходимо до нових жестів. Їх також буде три. Я в них не спеціаліст, як ви знаєте, але я постараюся розкрити їх якнайкраще. Отже, починаємо. Перший жест ось такий. Треба рухати ось цією частиною руки, долонею. І ви маєте сказати, що це означає, подумати і написати в коментарях. Я сподіваюся, цього разу ви напишете. Жест номер два виглядає ось так. І третій жест стосується їжі, і тут достатньо часто використовується, наприклад, у період обіду, коли двоє людей працюють далеко один від одного, і вони можуть між собою ось таким чином перемовлятися. Виглядає він ось так, два пальці. Напишіть, на вашу думку, що означають ці жести і який регіон Італії є найскупішим. А ми побачимося скоро у наступних відео. Ставте лайки цьому відео, підписуйтеся на канал. До скорої зустрічі. Па-па!